депутаты, депутаты, вам доверено мандаты, доведеться з часом їх повертати. Вітаємо глядачів програми «Дорогі депутати Волинь». Попри те, що на дворі осінь, жовтень виявився гарячим через місцеві вибори. Про народних депутатів було чутно менше. Але ми шукали. Їздили на округ, спілкувалися з виборцями, аналізували законотворчу діяльність. То сьогодні пропонуємо вам дещо цікавеньке. Я все бачу. Мікрофон ви мені наставили. Я не уповноважена. Як зустрічали журналістів у Ковальській приймальні Івахіва. Виборці 20-го округу мають претензії до Сергія Мартиняка. У нас тут є в нього комбікормовий завод. Як вибачте, як смерділо, так і смердить. Волинські мажоритарники в ефірі 112-го каналу аналізували події на сході України. Вісім законопроєктів, благодійні акції, виступи в ефірах всеукраїнських телеканалів. Волинські депутати у жовтні не пасли задніх у парламенті. Аналіз публічної активності мажоритарників дивіться у рубриці «На слуху». У жовтні волинські мажоритарники уже зареєстрували 8 законопроєктів. Найбільше законодавчих ініціатив від Сергія Мартиняка – 4. Вони стосуються змін до Податкового кодексу України щодо встановлення індикативної заробітної плати та стимулювання виходу з тіні обчислення та нарахування заробітних плат. Змін до Закону України про захист економічної конкуренції. 2 проекти у співавторстві зі Степаном Івахівим. Це внесення змін до законів України про регламент Верховної Ради та про Конституційний суд щодо боротьби із затягуванням та популізмом у процесі законодавчої діяльності, а також проект заходів з підготовки та відзначення 200-річчя від дня народження Миколи Костомарова, яке буде у 2017 році. Якщо аналізувати інформацію з офіційних сайтів нардепів, нагадаємо, Ігор Лапін не має власного інтернет-ресурсу, то знову ж таки найактивнішим у жовтні був депутат від 20-го виборчого округу Сергій Мартиняк. За його сприяння книгозбірні 5 районів Волині поповнилися новою літературою, а 18 волинським поштарям благодійний фонд «Європейський вектор» придбав по велосипеду. Ігор Гусь, виборчий округ номер 19, зареєстрував один законопроект щодо державної підтримки вугільної галузі. Він, щоправда, був найактивнішим у Фейсбуці та в ефірі телеканалів. Зокрема, звернувся до Генерального прокурора України Віктора Шокіна та міністра внутрішніх справ Арсена Авакова з вимогою взяти розслідування побиття на Волині 2 кандидатів в депутати до місцевих рад під особистий контроль. У жовтні виступав з парламентської трибуни закликом до міністра Полторака про добудову будинку бійцям 14-ї бригади у Володимирі-Волинському. Зустріч з надзвичайним і повноважним послом Австрії в Україні. Говорили про залучення інвестицій. Озвучив свою позицію щодо виборів на території України підконтрольній бойовикам в ефірі 2 телеканалів – 112-го і News One. Степан Івахів у жовтні мовчав у Фейсбуці. Не було оновлень на сайті, з трибуни Верховної Ради не виступав. Активність обранця 21-го виборчого округу у цей період засвідчують лише 2 спільних з Мартиняком законопроекти про відзначення 200-річчя від дня народження Миколи Костомарова та змін до законів про регламент Верховної Ради України та про Конституційний суд України. Ігор Лапін, виборчий округ номер 22, у жовтні зареєстрував законопроект про внесення змін до Закону України про ринок природного газу щодо відповідності якості природного газу європейським стандартам. Також виступав з парламентської трибуни щодо встановлення спрощеного порядку прийняття громадянства України іноземцями, які проходять військову службу у Збройних силах України. Засвітився в ефірі того ж таки 112-го каналу, говорив про ситуацію в зоні так званого АТО і про реакцію міжнародного співтовариства на дії бойовиків. Початок жовтня для знімальної групи програми «Дорогі депутати Волинь» видався багатим на подорожі. Вкотре під приціл нашої уваги потрапив 20-й виборчий округ. І вперше – селище Торійськ. Як завжди питали у виборців, чи виправдав депутат їхні сподівання і про комунікацію з ним. Виявилося, найбільше, що не влаштовує торійчан у Сергія Мартиняку – це запах з підприємства «Агротехніка», що розташоване поблизу райцентру. Детальніше у рубриці «Проблеми округу». Цятий виборчий округ, селище міського типу Турійськ. Зараз поцікавимося, чи виправдав сподівання виборців їхній народний депутат Сергій Мартиняк. Чи
знаєте ви, хто ваш народний депутат у Верховній Раді? Хто інтереси ваші представляє? Як вам сказати? Як є, скажіть, хто? Народний депутат у нас? Так, на вашому окрузі. Не знаю. А Сергія Мартиняка такого знаєте? Знаю. Звісно, знаємо. Хто? Мартиняк. Ні. Не знаєте? Ні. А Сергія Мартиняка знаєте? І знати не хочу такого. Підождіть, хто ж то був? Я про нього вже і забула, і не знаю, і хто він, його не чув. Сергій Мартиняк, так? Мартиняк! Я за його не голосувала, я за когось другого голосувала. Ну, Сергій Мартиняк, знаєте такого? Ні. Не знаєте? Не бачили нікого? Ні. Наш? Так. Поняття я не маю. А Сергія Мартиняка знаєте? Не знаю. Не знаєте, не чули ніколи? Ні. Наш депутат? Мартиняк? Мартиняк? Ні, то до Верховної Ради, то пан Мартиняк. До як він виправдав ваші сподівання? Так, як і всі. Ну, знаєте, це політика, це таке діло. Не можна дуже так говорити, так і ні. Багато людей говорить, що молодець. А чим молодець? Ну, багато допомагає, багато строїть. А що построїв в вашому населеному пункті? І в лікарні. То там багато не поміг построїти. Магазини відкриває. Відкрив. Торгує. Що ми про нього можемо чути, як він нас зовсім не нічого, так. Да. А що, не приїжджає там на зустрічі з виборцями? Може, не приїжджає, то ми там не буваємо. Не бачили після виборів. Не бачили, не приїздить. Я не лично, мені не догадилась. Ним як представником. Я задоволена. Я задоволена. Ну я з таким питанням, що я буду до нього, де я його, коли там знайду. Я знаю, нормальний. А бачили його тут в Торіську? Бачили. Приїздив? Да. А взагалі до нього звертаєтесь там, якщо щось потрібно там для міста? Ну, кому треба, то звертаються. А є якісь приймальні? Селищній, напевно, є. Якщо чесно, я нього вже ви не бачила ні разу. А помічники там в нього є такий Олександр Поясач? Не знаю, не бачила. А про благодійний фонд «Європейський вектор»? Теж не чули. Приїздив, ну, та перед виборами перед тим бачила, де. На зустріч була в будинку культури. А більш після того не бачила. Які це депутати, як вони тільки роблять для себе. Вони для себе роблять, крадуть, злодії, бандюги. І все. А ви його бачили коли-небудь? Живу? Живу, не знаю, може й бачила. Я вже забула. Кажуть, тут його є підприємства, так? Є. Курятники там оті смердячі. Бачите, з тими викидами трошки були негаразди з тими викидами фірма. Тут у нас є агротехніка. І в нас трошки там були непорядки з викидами, які йдуть в атмосферу і в забруднення йде повітря. От, і Яке відношення має до цієї агрофірми? А він же ж є керуючий. Ну, от, запах отам. Підприємство чи що? Що? Підприємство якесь чи що? Ну, так. Яке? Ну, там у нас є. Давайте бабуля інтерв'ю. В Мартиніка. От там, де в нього ці всі мішають добавки та все. Там такий сморід не раз є, що смердить на весь довіз. Але той запах, де коли він це такий, що невозможно навіть дихати в другому кінці Туїцька. І скільки разів вже це питання приподнімали, що цього запаху не буде, все одно проходить місяць-два і знову є те саме. І що робити, до кого йти, невідомо. Або брати, треба дорогу перекривати і протестувати, не пускати це в машини, а як же? Це я говорю не від себе, а від всієї громади знаю, що це дійсно така є проблема. І обіцяли, але толку з того, що вони обіцяли. У нас тут є в нього комбікормовий завод. І щось не чути, що він поставив ці фільтра. Воно як запах був, так і є. Бо ми в тій стороні живемо, то вони як смерділо, так і смердить. Ну я не знаю, завод воняє. Ранком, ввечері воняє. Ну, щоб, я не знаю, хай щось, як фільтри якісь ставить для підприємства, щось так. Ну, все воняє тут. А зайнятість людям що, дає практично? Ну, дає. Платять зарплату, получають робочі.
хай би компенсував, вон храм відстроїв, український згорів, хай би гроші дав на храм, би відбудували пожертвування якесь. Ну, не знаю, що ще там. Я би попросила, щоб у нас от на центральній цій вулиці, от ця красива саме вторе, можна було б чуть-чуть зробити, помочь організувати асфальт, тому що лужи, сніг, вода, а так ми в основному самі справляємося. Обіцяють. Але свого не дотримуються, не виконують до кінця. Елементарно, по селах мусорні баки розвезли, забрали. Перед виборами розвезли, після виборів забрали. А чи знаєте, от є в нього такий благодійний фонд «Європейський вектор»? Часто там, ну, можливо, я не знаю, чи там... Знаю, був я в Луцьку, в тому фонді. І? Просив, нічого не допомогли. А що просили? Щось для блага громади? На школу. Звертаюся до всіх депутатів України. Допоможіть Турійській загальноосвітній школі 1-3 ступеня побудувати спортивний зал. Якщо аналізувати роботу останніх півроку, чи допомогою за останніх півроку, поки я працюю навіть тут, то ну, звертались з допомогою, не отримали наразі. А що просили і чим аргументували вам відмову? Просили елементарно меблі на перший клас, коли формували перший клас, потрібно було меблі. Сказали, що наразі немає, тому що було вже обіцяно іншим школам. Звернутися в вересні, ну вересень, вже жовтень, але ще лист з запрошеннями, прохання відсилали, ну відповіді так і не отримали. Ну повторно ми не зверталися. 360 дітей, умов проведення фізичної культури в нас немає, тому що немає на території спортзалу на 360 дітей. І це така проблема в нас взагалі велика. Да, тому що це, по суті, якщо погода дозволяє, ми проводимо просто на майданчику спортивному. Відповідно, далі використовуємо те, що маємо, коридори шкільні. Це така велика проблема. Завжди говорили, що тяжкі часи, немає коштів на ремонти, але батьківські комітети і так допомагає чим може, але це копійки. Дуже багато треба великих капіталовкладень, тому спортзал, фасад школи, все, що можна, ми тільки раді. Комп'ютеризація. В нас, наприклад, один комп'ютерний клас. Це теж проблема, адже по програмату навчальна програма, відповідно, збільшення з першого класу інформатика, в розклад ставити це дуже неможливо, тому що на 360 знову учнів один комп'ютерний клас – це проблема. Ну, в принципі, якщо вже взяти мережу, яка створена Мартиняком зв'язків із місцевими громадами, то вона справді дієва. Значить, ми контактуємо, зокрема, його Європейський вектор, благодійний фонд. Значить, є контакти, зокрема, люди, які із Турійська, і ну, не тільки з Турійська, а взагалі з Туріщини, десь там звертаються з певними проблемами, то, наскільки я знаю, через благодійний фонд ну, посильна якась допомога, це здійснюється. Плюс сам контакт, ну, я можу сказати, не можу сказати лише позитив, але багато позитиву, зокрема по відношенню з Турійськом, бо ну от, якщо ви приїжджали по Турійську, бачили значить, сміттєві ящики, значить, які з допомогою Мартиняка вони були встановлені, їздить машина сміттєзбиральна по Турійську, яка допомагає. Є, правда, певні проблеми. У нас знаходиться на території підприємство, ну воно напряму не належить цілі Мартиняку, ну, але певна якась прив'язка до нього є все-таки. Тому воно вже з 7 років воно в нас працює. І тут постійно була десь проблема із запахом, який йде при роботі підприємства. Ну, варто знову ж зазначити, що 2 роки тому пішов Сергій Мартиняк на контакт з громадою в плані тому, що щось робити, щоб прибрати ці запахи, вони частково прибрані.
встановлені були фільтри. Це, зокрема, от стосовно депутатів місцевих, це якраз депутати місцевої селищної ради спільно зі мною в контакті з Мартиняком і з тими людьми, які працюють на даному підприємстві, було досягнута домовленість, що встановлені будуть фільтри. Можна контролювати кожен раз, коли йде їх заміна, бо це фільтри із елемент графіт, значить, елемент графіт, який очищає, коли вже відходи йдуть в атмосферу, то контролювати можемо. Ну, на жаль, ще цей запах все-таки є, набагато менше, але він є. Ну, але все-таки я надіюся, що співпраці разом, і якщо він буде дослухатись далі до громади, він, я надіюсь, зробить так, щоб їх не було зовсім. Я розумію, що будучи, скажімо, людиною десь, бізнесовою, маючи певний бізнес, все-таки він якимось чином залежний від того бізнесу при голосуванні, я це розумію. Ясно, щоб хотілося, щоб, хоча особисто його знаю, це людина досить відкрита, досить щира, дуже розумна, бо інакше б він не був тим, ким він себе зробив. На жаль, що ж живемо ми, мабуть, в такий період своєрідний Україна перебуває, що ясно, що десь залежність від капіталу, людина мусить рахуватися з тим, що має, коли йдуть ті голосування, напевно, що так. Зі слів людей, найбільше торічан непокоїть дві проблеми. Це запах з агрофірми, яку пов'язують із Сергієм Мартиняком, а також відсутність спортивного залу у місцевій школі. Побачимо, чи зверне увагу нардеп на ці проблеми після нашої передачі. Зі своїм обранцем виборець може сконтактувати у соціальних мережах безпосередньо під час зустрічі або звернувшись в громадську приймальню. Щоб переконатися, працює цей механізм чи ні, ми навідались у місто залізничників Коваль у приймальню нардепа Степана Івахіва. Програма «Дорогі депутати» завітала до міста Коваля. У приміщенні, яке знаходиться у мене за спиною, знаходиться громадська приймальня народного депутата Степана Івахіва. З якими проблемами звертаються сюди люди і як на це реагують представники нардепа, зараз дізнаємося. Є така програма, можна знати, «Дорогі депутати, Волинь». Ми на різні теми працюємо. Зокрема, сьогодні хочемо до вас, заїхали по дорозі, поспілкуватися. Це ж, я так розумію, приймальня. Та випросинник приймальня. Це громадська приймальня. І поспілкуватися про вашу роботу взагалі. Як працюєте, в якому напрямку працюєте? Я не буду з вами інформувати. Чого? Ви ж... Я звичайно виборець. Приїхав з вами поспілкуватися. Яка різниця? Неуповноважений. Ви людей зустрічаєте, ви ж безпосередньо з ними спілкуєтесь. Ми про це і хочемо спілкуватися. Треба людей запитати. Ми тут нікого не бачили. Почекайте, посидіть, прийде людина на прийом. Але ми і вас хочемо послухати, ми з ними обов'язково поспілкуємося, якщо вони прийдуть. Ми нічого такого питатися, що вас не будемо якогось, що межі вашої можливості виходить. Я вас розумію, але я не уповноважена давати інтерв'ю. А хто уповноважений? У нас є народний депутат, який виконує помічники. Його важко, на жаль, зловити. Помічники є. З ними спілкуйтеся. Ви фотографуєте і ви знімаєте. Я все бачу. Я все розумію. Мікрофон ви мені наставили. Я не приховую, що ми знімаємо. Дивіться, але теж дуже дивно, бо ми були і в Мартиняка приймальні, скільки разів ми були, і в інших депутатів. І нас приймають спокійно, люди спілкуються, а вас якось закрито. То ви нічого не хочете розказати про роботу в приймальні? Ну що вас цікавить робота приймальні? Розкажіть, громадська приймальна працює щоденно з 10-ї години до 15-ї години, крім вихідних. А з якими проблемами люди приходять? Люди приходять з різними проблемами. І депутат намагається їх якомога вирішити ці питання. Питання більш матеріального плану. Люди збідніли, нижчі люди. Просять на лікування, просять на іншу матеріальну допомогу. Над чим не працює депутат? А можна якось виділити все одно ці теми, наприклад, там тема атошники, можливо, приходять, чи можливо там цілі люди приходять. Якісь такі теми, про що конкретно просять люди. І приходять атошники, атошникам допомагає центр, який працює без центр, який безпосередньо Степан Петрович, його помічник по центру АТО.
працює постійно. Всі звернення, які є письмові, усні звернення, це є усні, а письмові звернення реєструються, відповідно йдуть на розгляд депутата. Депутат є, є якийсь відсоток, ви, можливо, підраховували, скільки людям допомагає, а скільки лишається. Ну, взагалі, як вибираєте, кому допомогти, кому не допомогти? Ну, це не я вибираю. Моя справа – зареєструвати. Там працює, відповідно, комісія, правління фонду. Вони приймають рішення. Вересень місяць у нас було 139. 139 людей? Місяць. Але це разом. І письмові звернення. Ну і це знову ж таки тільки Коваль і Ковальський район. Ну, декілька людей є з Ратнівського, є, попадає з Старовижівського району. Ну, одна людина. Просто їм можливо десь сюди ближче їхати, або може просто по дорозі вони тут у Ковалі опинились в лікарні і відповідно прийшли, попросили. А з якимись законодавчими ініціативами, пропозиціями менше приходять? Чи взагалі приходять? Ну, були такі питання, щоб Степан Петрович допоміг на рівні Верховної Ради. Оці зміни в комунальних послугах, особливо пенсіонери, вони не вдоволені. Та й всі люди не вдоволені, тому що у них які заробітки. От такі рішення приймають. Приймаються рішення в якогось юридичного плану. Це річ. Переважно люди збіднілі, вони просять допомоги. Оце переважно. Два рази в місяць обов'язково в цій приймальні приймає помічник Степана Петровича і юридична служба. А взагалі люди, ну, як ви вважаєте, знають, що є це приймальня, ну, чи якось погано виформовується? Ну, чому ж не знають? Знаю, так? Ну, звичайно, вона тільки як і відкрилася, вона була опублікована в пресі, що працює така приймальна з такою адресою, графік роботи, все відповідно було оголошено. То люди б і не йшли, якби вони не знали, що вона не працює. У приймальні нам сказали, що ковальчани знають про її діяльність. Чи це правда? Зараз дізнаємось. Чи знаєте ви, де у вас тут в Ковалі знаходиться приймальня нардепа Івахіва? Чи взагалі є така приймальня, знаєте? Ну, здається, вона була в будинку вчителя, де ми заходимо поряд. Наскільки я знайомий з такою інформацією. А ви зверталися десь, можливо, ну, туди своїми якимись питаннями, проблемами? Ми не зверталися. Ви не цікавилися цим питанням? Ні, бо я за нього і так голосую. А можливо, що ми звернутися з якимись питаннями, проблемами? Ну то ж то нереально, щоб помогли. А чого нереально? Бо так. А. Не знаєте, а чого? Не знаю. Певно, що я не політик, тому. А можливо, з якимись там питаннями, проблемами, чи просто поспілкуватися, чи працює нардеп? Я не вірю, що хтось може чимось допомогти. Я в це ніколи не повірю. Враховуючи, що наша така держава дуже цікава. Плювати на людей повністю. А то який може Івахів допомогти? Нардепа Івахіва? Не знаю. А не цікавилися, чи не знаєте? Не цікавився, бо в мене зовсім зараз другі проблеми. Ну, а як? А де? А в Макдональдсі. Ага. Ну, ми, наскільки знаємо, це там в будинку вчителя, бо ми там тільки що були. Ось там. Ну, там, там був виборчий штаб його. Ні, не знаю, не зверталась. Хоча Івахіва знаю. А голосувала за нього. Вважаєте, як ви можете взагалі його діяльність як нардепа оцінити? Позитивно. А в чому цей позитив проявляється? Піклується про народ, про своїх виборців, допомагає, захищає. А як допомагає? І як допомагає? Допомагає і матеріально, і допомагає словом. Івахіва я знаю, він тут був хорошим депутатом. Он очень много сделал перед тем, как баллотировался в депутаты. Очень хорошо поднял школы, сделал ремонты для домов. Так. А в основном в школе очень много помогал. Ну, прежде, площадки делал и так далее. И тому подобное. Вот я только что могу. А так, в общем-то... А потом же, после того, как он стал депутатом, что-то сделал? В общем-то, я его никогда не слышал, не видел. А взагалі, щось можете сказати? Ваша думка про діяльність Івахіва як нардепа? Ну, як народного депутата, я рахую, що завдання народного депутата – це створювати закони, створювати такі умови для того, щоб
правильно функціонувала держава. Те, що він характерний і відомий своїми багатьма такими жартовними вчинками, це також загальновідомо у нас на Маковичі. І багатьом дуже людям він допомагав. Але все ж таки я стою на думці тому, що депутат повинен творити закони для того, щоб люди самі собі змогли і економічно, і політично зростати. Поки що в нашій державі складається так, що депутати самі стараються зрушити з місця матеріальну якусь складову держави. Ну, на жаль, поки що характерна така ситуація, що доводиться депутатам просто-напросто купляти вікна, купляти ще якісь інші матеріальні засоби, допомагати конкретним людям. Але це не справа депутата. Ми повинні перейти до більш, скажімо, вищого щабля вже такої парламентської діяльності народних депутатів. Але це більш залежить від виборців чи від депутатів, я вважаю? Ну, тут загально тут комплексний підхід. Зрозуміло, що зубожіння народу на такому рівні знаходиться, що вони просто-напросто не в змозі навіть і осягнути, і зрозуміти, як повинна функціонувати державна машина, як повинна, які завдання депутатів. І тому люди на даний момент з вдячністю сприймають те, що подають їм, але це замкнутий круг, так вічно бути не може. Депутат не може сам підняти, допустим, той чи інший регіон, чи місто, чи область своїм ресурсом. Я вірю в совість. Но по ее закону я больше лба не расшибу ни об одну державную икону. Философ. Соколинский философ. А как вы взагалі оцінюєте діяльність нардепа? Івахіва як нардепа? Ну, я чую, що він вікна в школі ставить там, але чи щодо коштує і де він такі кошти бере. Це не свого карману, однозначно. Зробив багато. Зробив багато, а що саме? Ну, по благоустрою, по обладнання майданчиків дитячих, тому що встановили вікна, двері, особливо в школах, де це багато що значить. А його діяльність нардепа в Раді, як законодавця, щось ви знаєте про неї? Ну, голосує він по-різному. Були часи, коли дехто всі його голосування сприймали не дуже добре. Бо вони були співзвучними із голосуванням партії регіонів. Але він поступово виправився. І зараз багато працює як волонтер. Ну, виправдовує надії. Але з часом треба міняти. З часом треба все міняти. Якщо будемо вже ми національно, станемо справжніми українцями, ми будемо не куплятися за гречку пшоном, а будемо дивитися на конкретні дії. А мають такі закони бути, коли держава і бюджет і весь спрямований на те, щоб життя стало краще. Дякуємо за увагу глядачам, а також тим нардепам і їх помічникам, які охоче йдуть на контакт із журналістами. На сьогодні у нас все. А в наступних програмах обіцяємо розказати більше про співпрацю з нашими обранцями і про те, як вони реагують на наші запрошення. Залишайтеся з нами, бо нам це важливо. На все добре. Депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.